Bonjour mes amis, enchanté de vous voir. Unité 6, leçon 62. Сьогодні у нас останнє бонусне заняття цього 6-го розділу «Анвілля». Ми з вами вже поговорили про Францію як країну «La France est le pays», про Париж, який є столицею Франції «Paris est la capitale de la France». І у нас залишився останній розділ «Les villes de la France» – міста Франції. Отож, пропоную вам сьогодні познайомитись із дуже цікавим містом Франції Ля Тюль, яке є, до речі, дуже популярним серед туристів. Щоб дізнатися докладніше про це місто, попрацюємо над текстом. Спочатку розглянемо його по частинах, вивчимо, розберемо нову лексику, а вже потім прочитаємо в цілому. Слухайте переклад, звертайте увагу на нові слова та повторюйте кожне речення за мною. Тюль – типічне французьке місто. Тюль est une ville française typique. Воно невелике, але дуже гарне, з його старими вулицями та будинками, з чудовими вікнами та дверима. Elle n'est pas grande, mais très belle, avec ses vieilles rues et ses vieilles maisons, aux fenêtres et portes magnifiques. Зверніть увагу на слово «старий», «стара», чоловічий та жіночий рід, «vieux», «vieille», «vieux», «vieille» та на узгодження. «C'est vieille rue», жіночий рід, множина. «C'est vieille maison», жіночий рід, множина. Багато туристів приїжджають до Тюлю, щоб помилуватися його історичними пам'ятками. Наприклад, La maison de l'Oyac, la tour d'Alverge, la cathédrale Notre-Dame та його цікавими музеями. Beaucoup de touristes viennent à Tulle pour admirer ces beaux monuments historiques. Par exemple, la maison de l'Oyac, la tour d'Alverge, la cathédrale Notre-Dame et ses musées intéressants. Недалеко від Тюлю знаходиться старий замок Сед'єра, де завжди багато туристів, відвідувачів. Non loin de Tulle se trouve le vieux château de Sédière où il y a toujours beaucoup de visiteurs. Але Тюль – це також сучасне місто з його широкими бульварами, театром, кінотеатрами, культурним та спортивним центром, ринком, має багато магазинів, завод по виготовленню іграшок, а також фабрику акордеонів, дуже відому. Mais Tulle est aussi une ville moderne avec des larges boulevards, un théâtre, des cinémas, un centre culturel et sportif, un marché, beaucoup de magasins, une usine de jouets, une fabrique d'accordéons. До речі, ця фабрика акордеонів дуже відома в усьому світі. Вона розробляє та виготовляє свої інструменти вже понад 100 років. Це найстаріша фабрика з виробництва акордеонів у Франції, що отримала назву «Компанія живої спадщини». Там працюють із деревом, металом, розписом, картоном, різання, збирання, чорнове оброблення. Інструменти цієї фабрики дійсно дуже відомі в усьому світі. Річка Корез, яка проходить через місто, дуже багата на рибу. La rivière Corrèze, qui traverse la ville, est riche en poissons. Мешканці Тюлю полюбляють рибалити.
Les habitants de Tulle aiment aller à la pêche. Tulle – зелене місто. Tulle est une ville verte. Всюди можна побачити дерева та квіти. On voit partout des arbres et des fleurs. А зараз попрацюйте з цим текстом самостійно, спочатку повторюючи кожне речення за спікером, а вже потім прочитайте разом одночасно із спікером весь текст. І вже потім спробуйте відтворити його по пам'яті, не підглядаючи у текст. Вчіться розмовляти французькою. Bon chance! Nous relisons le texte. Lisez chaque phrase après nous. Bonjour de Tulle. Tulle est une ville française typique. Elle n'est pas grande, mais très très belle, avec ses vieilles rues et ses vieilles maisons aux fenêtres et aux portes magnifiques. Beaucoup de touristes viennent à Tulle pour admirer ces beaux monuments historiques. Par exemple, la maison de Loyac, la tour d'Alverge, la cathédrale Notre-Dame et ses musées intéressants. Non loin de Tulle se trouve le vieux château de Sédières, où il y a toujours beaucoup de visiteurs. Mais Tulle est aussi une ville moderne, avec de larges boulevards, un théâtre, des cinémas, un centre culturel et sportif, un marché, beaucoup de magasins, une usine de jouets, une fabrique d'accordéons. La rivière Corrèze, qui traverse la ville, est riche en poissons. Les habitants de Tulle aiment aller à la pêche. Tulle est une ville verte. On voit partout des arbres et des fleurs. Écoutez le texte Bonjour de Tulle, suivez sur le livre. Bonjour de Tulle. Tulle est une ville française typique. Elle n'est pas grande, mais très très belle, avec ses vieilles rues et ses vieilles maisons aux fenêtres et aux portes magnifiques. Beaucoup de touristes viennent à Tulle pour admirer ces beaux monuments historiques. Par exemple, la maison de Loyac, la tour d'Alverge, la cathédrale Notre-Dame et ses musées intéressants. Non loin de Tulle se trouve le vieux château de Sédières, où il y a toujours beaucoup de visiteurs. Mais Tulle est aussi une ville moderne, avec de larges boulevards, un théâtre, des cinémas, un centre culturel et sportif, un marché, beaucoup de magasins, une usine de jouets, une fabrique d'accordéons. La rivière Corrèze, qui traverse la ville, est riche en poissons. Les habitants de Tulle aiment aller à la pêche. Tulle est une ville verte. On voit partout des arbres et des fleurs. Зверніть увагу ще раз на такі слова. Vieux, vieille, moderne, le château, des lieux célèbres, très connus,
du monde. Bref, il compte aller à la pêche, riche. Devoir et leçon. Ще раз попрацюйте самостійно з цим тематичним текстом, а вже потім підготуйтеся до наступного заняття. Це буде тест з лексики усього розділу за темою «Ля Вілля». Отож, читаю вас на перевірочному занятті «Le test». À bientôt, mes amis. Je vous attends.